Сьогодні у ніч із 31 жовтня на 1 листопада у всьому світі відзначають найстрашнішу подію року. У деяких країнах навіть вірять, що із потойбічного світу вся нечисть вилазить у наш. Ми вирішили запитати у тернополян, чи вірять вони у так звану байку і як взагалі планують святкувати Хеллоуін. Відповіді у сюжеті. Ні. А чому? Не знаю, в нас його хто святкує. Ну, вечірки, ну, в деяких людей, я, наприклад, не бачу, ну, Хеллоуін, Хеллоуін, я не дуже такий, щоб такі свята, великі свята, так, да, згідний, ну, Хеллоуін, це так, це для молоді відпочити, розважитись, а по суті, це свято нічого такого особливого і не значить. Чесно, то не вірю. А загалом святкуєте Хеллоуін? Ні, не святкую. А чому? Чесно, не звикла до такого святкування. Ні, не вірю. А чи святкуєте взагалі Хеллоуін? Не святкуємо. А чому? Бо ми не віримо. Ні, не вірю. А загалом Хеллоуін святкуєте? Ні. А чому? Тому що це не свято. Є таке вірування в Америці, в Сполучених Штатах. Вони розмальовуються, тому що вірять, що якщо нечисть вилазить, то і вони будуть розмальовані і виглядати так, як вони, вона їх не буде чіпати. А загалом Хеллоуін – це день всіх святих. А ви особисто святкуєте Хеллоуін по американських традиціях? Ні. А чому? Чому? Ну, не знаю, можливо, не рахуються якимось таким великим святом. Ні, не вірю. А загалом Хеллоуін святкуєте? Ні, не святкую, бо я не вважаю Хеллоуін українським святом. Якщо чесно, то не віримо, так як ми кажуть, що християни цього свята не святкують. Тому для чого вірити в якісь там небалиці? В принципі, я вірю тільки, що це чисто американське свято, для того, щоб полякати і таке все решта. Та розважитись.